Добрий день, ви на каналі Горкракса, і сьогодні в нас огляд гри Dentist Hospital Adventure, або по-українськи стоматологічна лікарня Пригода. Так, гра досить проста, я її пройшов повністю, вона є короткою, по суті, одна міні-гра, да? Єдина різниця це, що тут є різні персонажі. Якщо дивитися головне меню, тут просто зверху зліва кнопка «Вийти», знизу зліва оцінити гру і більше ігор від розробника. Тобто, ну, толком нічого немає. Далі нажмемо кнопку Play і єдині настройки, які тут є, це знову ж таки повернутися додому, кнопочка звуку, побавимося на і оцінити знову ж таки гру. По суті, меню це являє собою вибір персонажа. Це наш перший персонаж. Другий, вони відкриті зразу ж, як ви скачаєте гру. Платного контенту я тут не замітив, тобто гра повністю безплатна. Третій персонаж, він зразу недоступний, відкривається, коли ви проходите два перших персонажа. І четвертий персонаж. Тобто гра не дуже різноманітна, тому я запускаю, давайте кого виберу, давайте самого першого. Так, не хочу показувати вам нових персонажів, щоб ви їх відкрили самі. Гра, як я вже казав, безплатна. Буду паралельно робити операцію на зуби і буду розказувати про гру, так? Тобто, так, перша операція, не знаєш, що це означало наші дії. Зараз ми, я так розумію, міряємо температуру. Хоча, звичайно, я не впевнений. 99 градусів такої температури немає. Можливо, це якісь інші міри виміру. Так, для чого тиск міряти? Точніше, не тиск, серцебиття перед тим, як лікувати зуби, теж мені невідомо. Так. Деякі дії робляться в грі автоматично, деякі потребують дій від персонажу. Точніше, від гравця, да? От, наприклад, я щойно нажав на грушу. Що розчарувало в грі, це її одноманітність. Тобто, якого персонажа ви не брали, відрізняється лише зовнішній вигляд самого героя, якого ми лікуємо. Відповідно, дії, послідовність дій, предмети, час, спосіб ніяким чином не міняються. Тобто, ми як зашивали цього першого персонажа щойно голкою, так ми будемо трьох наступних також зашивати. Тобто, нічого абсолютно не поміняється. Абсолютно нічого. Так, виколупуємо траву. Я надіюсь, у моїх глядачів ні в кого таких зубів немає в запущеному стані, так, тому рекомендую всім чистити зуби. Так, видаляємо поганий зуб. Так, тобто, якщо батьки кажуть вам, чисть зуби зранку, вечором. Так, пишіть в коментарі, хто як часто чистить зуби. Обов'язково. Обов'язково це робіть. Звичайно, так як в цього хлопчика вас не буде, швидше за все, але всяке може бути, тому краще зуби чистити. Так, до речі, цікава міні-гра, це приготування зубної пасти з овочів. Тобто ми даємо огірок, мед і моркву. І з цього має вийти ніби по ідеї зубна паста. Ну не знаю, пишіть в коментарях, чи хтось колись таке робив в домашніх умовах. Я все-таки весь час купляв зубну пасту. Не знаю, що з цього вийде, якщо вручну робити. Ну, раз розробники саме ці продукти виділили, то можливо все-таки так дійсно можна робити. Так, чистим зуби. Персонаж наш не додумався це зробити перед тим, як йти в лікарню. Так. Пишіть поки що в коментарях, хто коли останній раз був в лікарні. І як все це для вас закінчилось. Чи сильно ви боялися, і як все пройшло. Так, сверлимо ми зуби хворі. З маленькими дірочками робимо велику дірочку, для того, щоб вбити оцих мікробчиків. Закидаємо туди таблеточки, це така міні-гра тут. Так, одного немає, і другого також немає. Так, тут ви давай... Давай, їж його. І в кінці закидаємо таку таблеточку. Тобто я, по суті, вам... Я записував 4 відео з різними персонажами. Зараз я записую огляд, але, по суті, ну, по-іншому огляд тут не зробиш. Як просто ж повністю показати ще раз проходження. Тільки прокоментувати свої враження від гри. Деякі моменти в грі повторюються. Наприклад, я щойно от те саме робив. Зараз я просто роблю все аналогічно. Тобто
Цей елемент мені в цій грі не подобається, особисто на мою думку. Тобто така повторюваність, ну, це не добре для гри. Так, і кидаємо знову ж таки ту саму таблетку, і зуб нібито заживає. Так, в реалії це не так все просто. Так, не кажу, що буде боліти, але краще все-таки слідкувати за гігієною своїх зубів. Так, відколупуємо якісь залишки з зеленої штучки, якісь брокколі, не брокколі, відколупали. Так, далі в нас якась жовта речовина на зубах. І ми лазером якимось, це цікавий пристрій, напевно, не в всіх лікарнях є, він дорогий. Ну, перше, я не впевнений, чи він реальний. Все-таки я не стоматолог, я не знаю. Так, спреєм пшикаємо в рот, щоб знищити шкідливий запах. Ще не шкідливий, а неприємний. І от такою штучкою цікавою забираємо лишній бруд. Все, бачите? І, по суті, вся суть гри. Ми поступово приводимо нашу ротову порожнину до адекватного вигляду. Втім, не встигну вийти на вулицю. Все. Гарні у вас чисті зуби білі. Залишилось тільки, не знаю, що це таке, витягнути нагноєння, чи що ж при цьому. Ой, складна гра, складна гра. Не для мого розуміння. Так. Ставте лайк, пишіть в коментах, хто планує стати стоматологічним лікарем. Так, у нас міні-гра знайти, зібрати зуб. Тобто знизу ми беремо частки зуба і ставимо у відповідне місце. Так, все, зуб ми зібрали, зуб у нас цілий. Все, от як він магічним чином заростає. Так. Так, знищуємо ще таких мікробчиків, просто клацаючи на них. Так, де останні? Все, знищили. Тепер пінцетом. Це взагалі я не розумію, що це таке. Якісь кусочки дерева застрягли. Так, і останнє, що нам залишилось зробити, це зліпити передні зуби. Все, заліпили якимось таким клеєм стоматологічним. І зараз ми їх ще скріпимо. Раз скріпили. І два скрипили. Все. На цьому, по суті, наша операція закінчилась. Тобто ми його спасли і провели успішно. Гра нас вітає. Тому, підводячи підсумки, скажу лише, що гра, в принципі, цікава, розвиваюча, але дуже одноманітна. Тому на ваш розсуд, пишіть в коментарях, хто її пройшов вже цю гру, які у вас враження. Ставте лайки під відео, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Буду також записувати ще в подальшому огляди і на інші ігри. Тому всім, хто слухав, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.